целью я начинаю нагревать те все наши выступы или мои рефераты, прелекции. Могу это поведать даже для всех слушателей. Значит, давно-давно тому в старожитном свете, але то очень старожитном, еще в свете предпотоповом, повстала такая цивилизация, которая была попшедничком нашим. Та цивилизация сняла на планете Земля и была сметена выдажением космичным, власне, около 13 тысяч лет тем. Я далее в разделе «Программ Бога створта человек Земли» на концу тех наших вывядов, а мысли же мы не уложимся мнений 4 или 5 оттенков, может, даже венцей, чтобы до людей дотарло. Я хочу это приказать, бо есть такая старая засада. Нестеты, все, что произошло около 13 тысяч лет тому, то есть прапрапрадавна и старожитна, нестеты, мав вплив на нашу цивилизацию обычную на Земле, и этот вплив начал проявляться только когда наступила смена эпох. То есть мы из эпохи риб пришли в эпохи водника. Тобто почалася отвірати дуже дуже різних зрюдл інформації. Напевно, пан ве, хто і кеди створив і урухомив інтернет. Не буде пану ту історію оповідати. Значить, то, що пан назвав інформація, то є первотна. Тобто, радзе пану почитать дуже уважно, а в агулі купить для власного ужитку ксьоншки Друнвала Мельхеседека «Прадавня таємніця квяту життя». Вона є видана, власне, в Гдині в 2010 року. Перший і другий том. Там не є так дуже інформації, як є в російськоязичному тексті тієї ксьонги, але там пану да дуже до зрозуміння, бо фактично по 2012 року, которая была очень дуже вжава во всех средках массового приказа на целом свете, что это есть приповедня майов и так далее, что там что-то наступает, змяна наступила. Абсолютно так, то есть я с этим сгадзам. Так. Только змяна та наступила невидочна, неотчувальна для звыклых людей. Я вем, что наступило, бо я о тим пишу далее в своих ксёжках. И при наступлении этой измены в нашей расе, можно так то назвать, по на Земле, естественно, мы пятым расом. То есть перед нами была первая, вторая, третья, четвертая раса, власне, о этой расе я тут очень пишу, то есть люди, которые были, жили на этой планете Земли около 13 000 лет тому. И назывались они орианами, не арийчиками, а ориана, от назва гвездосбору Ориону. Так же, естественно, не ариями, а ориями. То по-перше. И друга цивилизация, цивилизация Атлантиды. Так, існяла така виспа, реально, то есть удокументовано, подтверждено и так далее. Те две цивилизации, тобто те люди єдної цивилизации, але в двух империях, между собой целый час не вальчили, а конкурировали. Але потом дошло до очень дужих непорозумений, бо в Атлантиде до влади пришли, называем сполучесным языком, популисти. И допроводили до того, что виникла война помежду цивилизацией арийском, то есть Оріани, Хіпербореї, что видать было нам мапах Меркатора и так далее, и так далее. Не буду пану оповедать Пірірейса, то есть адмирал флота турецкий, который практически те всі інформації дотарили зі звою бібліотеки Александрійській, которая была спалена в 8 веку. И звої и всі документы, там было понад 40 тисяч різних звоїв документів, якоби зникнули, підкреслю слово якоби. Бо они были спочатку вынесены, а все позостало было спалено. На подставе того повстали так званые таємні організації, которые
мали доступ до той вещи. Я говорю о конкретных реаліях, тобто оружних, так як пише Дан Браун, наслідовцях Сіону, о масонах, о ілюмінатах і так далі, і так далі. Але перед тим всім зажундзали і інформації посідали каплані старожитного Єгипту. Для того практично ціла наша історія співчесної західній цивілізації є описана і поході за старожитного Єгипту, але з часом ще перед фараонами. Стрещаю, щоб не завратися за дуже пану глави, значить, так як пишуть багато дуже різних науковців, частково пов'язані з так званим науком езотериком, який називається, бо то є наука, то не є те всі, що робимо там парапсихології, те врушки і так далі, то сам ошуство, а то сам реально існіє, а наука, астрологія і наука, яка пов'язана є частково з езотериком. Для того, що вевнуть нашої п'ятої раси на Землі, почали в кінці лят 70-х убіглого віка родиться дуже дивні діти, які називаємо дітьми індіго. Індіго – то є колір аури, який мають ті діти. І ті діти, які називаємо індіго, то є залишки наступної шостої раси, яка повстає вевнуть нашої п'ятої раси, і які будуть переказувані доступ до гігантичних ілості інформації і відзи, які я називаю ноосфером, тобто Всесвятовий банк інформації. Для того так важно, мне повідомлено, що я мушу не вчасно, ніж від року 2017-го, почати інформувати людей о тих всіх прийшлих видаженнях. Некоторі виступи, між ними теж знаних так званих ясновидців, мовимо, що цивілізація земського гуля може зникнути в 2050 року з поверхні землі. Та всі бздети, бздури, так само, як приповідні маєм, які мовили, що в 2012 року, 23 грудня, наступі конець свята і так далі, і так далі. То сам неправідлова інформація, які люди милом вимушають їх заховуватися не так, а абсолютно по-іннему, який буде той написаний програм дальшого розвою цивілізації людської на нашій планеті. No dobrze, ale to jest, moje pytanie jest takie, czy te wydarzenia lub też te procesy, które zachodzą na Ziemi, czyli chociażby narażanie się dzieci indigo, tak. One są naturalne, czy one są stymulowane jakoś z zewnątrz? Panie Mariusz, w ogóle jest sterowane. Тобто є так звана теорія еволюції Дарвіна, яку вчимо в школах. От середній починаємось і вищий далі кончимось. Тобто так зване повстала на засадах теорії Дарвіна, який написав то свою цілу теорію в 19 віку, як пан напевно вірив, який мовив, що у нас все розвіється натурально, єдні форми приходять в другі, стаємося більш скомплікувані, розвіяємося і кінцевим формам розвою того живого на нашій планеті Землі є вінцем створення, чоловік є, чоловік розумний. Бо всі позостали перед тим живі істоти на нашій планеті, вони не посідають того третього позьому, як я цілий час тому вів. Тобто вони не посідають, не мають ані душі, в зв'язку з тим не маємо ані розуму, а в зв'язку з тим не маємо своєї власної свідомості, своєго «я». Бо кожен з нас має там свідомість. Для того діти індіго, щоб пан розумів, то сам діти зі звиклим тілом дитина земського, тільки вони посідають душу так званих анілів. Тобто то є істоти розумне, фізичне,
цивілізації Богостворці, яку ми називаємо Альфа-Сіттю. Значить, то є помічниці, які практично в момент уродження дитини, так як я пану кедись оповідав, що душа лікується власне в момент уродження, тобто видання першого крику через народжене дитя, яке виходить з лона мами, урухаміся цілий систем праці плуц і жебер, бо наші жебра – то є антена. Вони спеціально сконструвані, щоб емітувати сигнал люб промінь гравітаційний і притягувати душі з позьому матерії пристрені шари, які лікуються докладні від лукшижа, тобто всіх наших центрів енергетичних, які ми називаємо чакрами. Сідем так, чи так, знак крижа. В знак вітанової крижа живородзонцего Землі, бо наша планета теж має свій криж. Те діти мають душі анілів, тобто практично, то є так само, як я буду то мовити далі в другій книжці, то є так зване мутуальна симбіота, тобто співіснення двох істот фізичних в єдному тілі, які діляють на спільному користь. Тобто підтримуємо одне другого. Для того кедись пану мовілим і питалим, чи пану глядатим серіал американський «Гвєзне врота». Не фільм, а серіал, бо там дуже накрінцено було. Бо для людей мисленцих то дало дуже додаткової інформації, так званої інформації апріорі, люб інформації, яка була написана між віршами. Бо там дуже інтересуючих речей було показано, які в агулі виглядали як байка, як сайенс-фікшн, але вони реальні існіють, розумієш? Я то можу пану підтвердити. Я ще абсолютно з тим згадзам, бо застаравлям ще тільки, на іле є то креоване свідомі, а на іле несвідомі. Є щось такого, що підтверджено баданнями вже понад 150 років зі сторони всіх біологів, генетиків, лінгвістів, що єжелі би була правідлова теорія еволюції Дарвіна, Чарльза Дарвіна, то цілий час могли бути зареєстровані так звані форми пшейстьові. Тобто пшейстя з одного гатунку до другого гатунку. Але таких жадних форм пшейстьових на нашій планеті Земля в всіх організмах живих не зареєстровано ані єдний. Для того я в своїй книжці посилимся на дуже інтересуючі речі, які бадання реальне, які зробив російський дуже знаний лікар-офтальмолог, називається Ернст Молдашев. Він написав серію книжок. Перша книжка називається дуже просто «От кого походимо?». А потім наступні чотири, то є його виправи до міста богів, тобто на Тибет. Так як ми мовили, що є два центри в Тибеті. Один називається Шамбала, всі відомо, а другий Банзу, мало хто, називається Агарті. Може, пан слышав такий термін? Агарта, так, очевидно. Так. Значить, то сом запечатковане в яскінях гур Тибету форми біологічні планети Земля, які повставали і були відпрацьовані методом інженерії генетичної за допомогою так званого люстра часу. Що це значить? То є люстра часу, так як пану мовілим, то сам гура Кайлас на Тибеті, єдна зі стін, які має 600 метрів вду і має форми вгінтої сочевки. Вона концентрує проміння вітонове твердого і плинного йондра Землі, бо є на відповідній постаменті, в відповідній місці на дуже високості в Тибеті, яку до дійсно називаємо то доліном смерті. Бо ніхтори експедиції, шігульні західніх туристів,
которые были гентні, мели пенензи там поехать, их отповедні, их препроводили тибетанчики, але мови так, мы, препрашам, далі не йдемо, то есть граница, которую мы пшесть не можемо. Те забардзо цікавські, які прикрочили те границі, зникнели. Потім за якийсь час появилися, тільки вже мали понад 70-80 лет, а вийшли 30-40-летними людьми там. А були якісь реляції, оповідали, що з ними діяло? Вони самі ніц не пам'ятали. Зачнемо від того. То є, припоміна се, то, що діялося з людьми, яких до дісі не зналезли, подчас так званого експерименту філадельфійського в 1943 року, який проводили американці з учасництвом Альберта Ейнштейна, але то не так важливо. Найважнішим чоловіком, яким тим учасничав, був Ніколя Тесла. То було в липцю 1943 року, і коли зникнув той ліньовий статок оцеанічний разом з цілим залогом, американський флот і військовий, то в тим самим часі в невияснених до дісі околічностях зникнув Ніколя Тесла. То я пану дану такі залоншки інформації, для того ми починаємо зараз дуже важливі прелекції, дуже важливий програм, так як пану називається, цілий програм Бога Створця Чоловік Зімі. Я постараюся вияснити, як повстав наш уклад сонячний, а ми щегульні заінтересовані в тим, бо єстесьмі в тим укладі на місці третім, на планеті Землі, статок космічний, який літі разом з укладом сонячним вокул центру галактики, обрацаємося вокул того центру, кожен 25 тисяці 920 лет. Тобто 12 знаків зодіака, кожна епока, то є 2 тисяці 160 лет, як пан помножить 2 тисяці 160 на 12, то пан отримає такі вартості. Зараз наступило щось такого, тобто зміна епок, яка одночасно дала дуже дуже людям розумним і мисленцям своїм голови, що співчесна цивілізація Землі, яку маємо зараз дуже розвинені технології, техніки, всі засоби натуральні і доступ до гігантичної ілості інформації, та західня цивілізація дуже дуже швидким кроком до власної загладі. Для того Бог Створця і його репрезентанти, помацники, які я називав інституцією анілів стружів, були вислані на землі, втілялися в тіла дітей, родзонцихся на землі, які ми називаємо дітьми індіго, які отримували певний доступ до своєї пам'яті, бо перед тим, перед окресленим часом, вона у них була заблокована, бо ми практично використовуємо максимальні від 6 до 8% можливості наших умислових. В відповідній моменті у тих дітей буде відблокована їх пам'ять, тобто не їх чоловіка землі, а їх пам'ять аніола. І втеді вони стаються проводниками, які відзом це робить, яким за собом попровадзом відповідні групи, люди, народи і так далі, щоб не допустити до глобальної катастрофи, яка нас чекає по 2042 року. Бог Створця не може собі дозволити змарнувати понад 8 мільярдів лет розвою цивілізації на землі, повстання укладу сонячного, уформуванняся відповідні планет в тим укладі сонячним, вибрання відповідні планети, які є наша земля, і улокування там первотних мікробів, фактично первотних комурок, так званих пробактерії, прокаріоти вони називаємося, які своїм розвоєм
зачали формувати спочатку на засадах хемосинтези, а потім фотосинтези підстави біології планети Земля. Процес еволюції перериваний був процесами революційними. Тобто на попередній формі біологічній в самиці так званого примата люб ченкокшталти, як то по-польську мовиш, а потім саков, була на старому матриці переношена нова матриця енергоінформаційна, яка завірала цілом інформації розвою нового гатунку. Для того повстав скок революційний. Тобто методом опрограмування біологічного носніким, которого сом вітони, тобто частички орбітальні атомів матерії жовтої пришчені, яка є над нашою, бо вона є шестикратно більше енергопоємна, але п'ятикратно менше в своїх вимірів, але інформаційна вона є 10 до потенги 5 більша в порівнянні з можливостями інформаційними наших всіх ужонзень, які базуємося тільки на єдній, єдиній частинці елементарній, на електроні, який порушається з швидкістю не більшим, ніж швидкість світла в пустці. Вітони порушаємося чотирикратно більшим швидкістю, бо то сам частинки іншого позиму. В нашій матерії, в нашій пришчені, вони не мають ладунку, і практично матерія нашої пришчені практично є прозорочиста для порушання тих частичок. Але то сам частички, які сам підставом існення цілої біології на Землі. Як не було б матриці енергоінформаційної, базуючися на вітонах, не було б жодного життя. Для того наші науковці на Землі, які пробують методом проб і блендів осягнути різними видаженнями і так далі, щоб з неживої комурки повстала жива, відділюючись на амінокваси і так далі, і так далі. Слышав пан ти всі? Так, звичайно. Ніде їм ще то не удало, так? Бо і не могло сі удать. Вони не сом на тим позьомі відзи і зрозуміння того, що не тенде дорога, панові. Тобто треба подати з іншого пункту відзення. Для того я хоче той інший пункт відзення з допомогою пана стації донести до людей. Для чого? Бо надшед той час. То є найважніше ключове слово. Бо ми питали, а для чого не було б вчет? Люб, то не наступив не зараз, як ти починаєш оповідати, а там за 10, люб, за 100 лет наступних. Бо надшед той час, бо наша цивілізація на Землі було так зване віддане на пастви саморозвою на цілому епоки. Тобто є так звана книжка, яка називається «Код Біблії», я ж пану мовілим, радзе почитати, бо там інтересується. Тобто написав їм науковець російський, жидовського походження, який в свій час, тобто була перша фаля переселення, друга фаля переселення з Білого Зв'язку Радянського до сучасного панства Ізраїль. В зв'язку з тим, як я мовив і мовив їм дуже часто своїм студентам, в Зв'язку Радянському все було до дупи, називаємося це грубо. Тільки один плюс гігантичний був. Був дуже високий позім відзи, який кожен молодий чоловік, хто хотів, бо мусив хотіти, на сили ніці не робив, мог отримати, і то було викшталцення і відза найвищого позьому. Можемо зачинати. Dzień dobry Państwu, witam na kolejnym spotkaniu z doktorem Aleksandrem Woźnym, fizykiem jądrowym i osobą, która próbuje nam przybliżyć budowę materii, świata, wszechświata, człowieka. Jaki udział miał w tym Bóg Stwórca? Dzień dobry Państwu, witam wszystkich słuchaczy moich, którzy zadają, bywają takie dziwne pytania, czy muszą czekać do 28 czy 128 odcinku, co tam będzie dalej.
я не мог перескакивать через сходы. То значит, та цела ведза, которую стараемся в своих прелекциях донести до панства, то как классы в школе подставовой. Не можно перескакивать через один класс до наступного, бо кеды дотрете до того наступного класса, вы не будете понимать, что в этом наступном классе на высшем поземе оповедаем вам ваши научители, бо не будете иметь базы, то есть подставы, на котором опирается разум человека, чтобы понимать, как и что и с чем есть между собой повязано. Бо я теж дуже часто говорив і своїм билим студентам, і своїм слухачам, що все, що з всім є пов'язане, то є перше, що що є малим, відбиється і в великим, а велике повторюється в малим. То значить, ми, як науковці на Землі, часто запам'ятаємо дуже важливу річ, так зване пов'язання зворотне. Бо дуже дуже бадань, які проведені на різних, в різних дідинах нашої науки, реальні, тобто реальні бадання, експерименти, часто запам'ятаємо те важні речі, які ми називаємо спринженням зворотним. Бо то спринження зворотне, воно коригує, відділовує всі родзаї експериментів. Щегульні то є дуже важне зараз, бо практично, так як я мовив перед тим, дошлись ми до якоїсь границі в своєму розвою цивілізації на планеті Земля, розвою цивілізації нашої п'ятої раси на Землі. Поняття раси є неправильно написане, описане в різних підручниках. Інтересуючі речі різних раз пробувала писати в своїх книжках Гелена Блаватська. То було в кінці 19 віку, тільки там є дуже дуже езотерики. Езотерика, то є, можна повідати, наука частково, яка пов'язана з незрозумілими для чоловіка видаженнями, які сучасна наука академіцька з пункту железної своєї логіки не може вияснити. А вияснити вона не може тільки для того, що не розуміє, що наш Всесвіт є побудований дуже просто, але одночасно і дуже скомпліковано. І те лонча поміж простим і скомплікованим треба зналість. Втеди стається зрозумяне те всі процеси, заходжонці один по другим в тим ланцюжку причинно-скутковим, який допровадить до кінцевого виніку, який отримуємо науковці з різних дідин нашої відзи і нашого існення. Для чого о тим мовив? Бо практично, так як перед тим мовилим, для чого зараз, а не перед і ані по. Тобто мам на увазі, для чого зараз зачинається то уявняться для людей тим, тим огром інформації. Бо в своїй книжці я постарався показати, як в огулі виникла і з чого виникла теорія інформації, що інформація є підставом, яка практично зажонза і стерує всіми процесами як фізичними в матерії мертвої, так і біологічними в матерії живої. Бо жоден процес, жодна переміна і жодне відділення не наступає відлук випадкового збігу околичностей. В
wszystko oddziałuje i następuje według ściśle powiązanych programów, które działają na poziomie tak zwanych cienkiej materii. To bardzo interesująca nazwa cienkiej materii, ale nie będę z tym dyskutować z naszymi naukowcami, dlatego, żeby zrozumieć, o co chodzi, my musimy uświadomić sobie, jakie znaczenie ma każdy termin, który my wymawiamy, bo faktycznie i młodzi ludzie w szkole średniej i na wyższych uczelniach, oni uczą się od swoich nauczycieli odpowiednich terminów, za którymi idą nie do końca wyjaśniane ze strony ich nauczycieli, co oznaczają te terminy, jak oni wpływają na rozwój oddziaływania w naszym świecie fizycznym oraz w świecie, który stoi jakoby, podkreślam słowo jakoby, nad naszym światem fizycznym. To są stare zagadnięcia filozoficzne. Co było pierwotne? Jajo czy kura? Co jest najważniejsze? Materialne czy duchowe? To są rzeczy głęboko filozoficzne, na którym się głowili się najtęższe umysły naszej cywilizacji od czasów starożytnych do czasów dzisiejszych. Tylko do dnia dzisiejszego ten spór tak naprawdę do końca nie jest rozstrzygnięty, bo bardzo dużo ludzi mają, no nie wiem, czy wpajane z od dziecka wychowania, potem wykształcenia i oni nie chcą uczestniczyć w dyskusjach, które by wyjaśnili im i oni by to wyjaśnienie jakoś przyjęli i zaczęli przemyśleć, to inny punkt widzenia, bo są bardzo dużo ludzi, które nie zgadzają się z sobą, dlatego że praktycznie jest niezrozumienie znowu podstaw, na którym bazuje się wszystkie nasze pojęcia. Ja przedtem mówiłem, że tymi głównymi terminami, tą główną bazą naszej wiedzy są cztery cegiełki, cztery pojęcia, można powiedzieć, więcej filozoficzne, niżeli fizyczne, bo faktycznie fizyka, jak nauka, która teraz bardzo rozbudowana, praktycznie wyszła z ogólnej natur filozofii, którym zajmowały się starożytni, znany z nam książek naukowcy starożytnych Grecji, starożytnego Rzymu, ale przed nimi byli jeszcze poprzednicy, bo praktycznie nasza cywilizacja na naszej planecie Ziemi zmieniła się ponad 13 tysięcy lat temu, o którym ja przedtem mówiłem w poprzednich swoich prelekcjach, dlatego nastąpiło gigantyczne kosmiczne wydarzenia, тобто wydarzenia na skalę układu naszego słonecznego, które doprowadziły, tak jak ja mówiłem, tym w nawiasie mówiąc, czy w cudzysłowie, w przemeblowaniu planet naszego układu słonecznego. To jest powiązane z tym, że praktycznie nasza planeta Ziemia, która była przed tym na innym dystansie w porównaniu do naszej gwiazdy Słońca, na po wydarzeniu tej kosmicznej katastrofy, która praktycznie unicestwiła planetę Ikar, która była za planetą Ziemi, тобто на czwartej orbicie w naszym układem słonecznym, ona się rozpadła i zmieniła się praktycznie lokalizacja najbliższych planet naszego układu słonecznego. To znaczy Ziemia przesunęła się w dwa razy bliżej do naszej planety, naszej gwiazdy Słońca. Planeta Mars, która przedtem zajmowała drugie miejsce, teraz zajmuje czwarte miejsce, impulsem grawitacyjnym była wyrzucona na tę swoją obecną orbitę, a jądro twarde i część płynnego jądra oraz warstwy kipiącej unicestwionej planety Ikar było przerzucono bliżej i teraz my obserwujemy i badamy to powstanie jak planety Wenus. Dalej ja nie chcę na tym zastanawiać się i opowiadać Państwu, bo dlatego chcę w tym naszych następnych odcinkach
моїх прелекцій прийти до седна справи, тобто до назви цілого того програму, який називається «Програм Бога Створця, Чоловік Землі». То є пов'язане з незрозумінням істоти існення матерії і душі, чи духа радше. Бо те чотири цегілки, які, ну, повторюємося практично всюди, влучно з будовою нашої головного амінокваса, який ми називаємо ДНА, бо він теж сам складається з чотирьох цегілок підставових, гуаніна, цитизина і так далі, то бенде далі мують. Но, але перше, те чотири терміни люб аксіомати дотичим чотирьох поїнть. Так як вже не один раз мовили, але мушу ще раз це повторити. Перше, що то є пшещень? Друге, що то є час? Третє, що то є енергія? І четверте, останнє, що то є матерія? Бо сучасна наука, яка навчає і діти, і молодіж, і старших людей, вона трохи по-іннему ставя на інне місце те вже приземно вимінені терміни, бо називає, що пшещень – то все, що наш отача, тобто космос і так далі. То, моїм зданням, є неправідливе, не тільки окреслення, неправідливе зрозуміння терміну пшещені. Пшещень, так направде, то є субстанція нематеріальна, по-перше. По-друге, розумування часу в зв'язку з неправідливим розумуванням терміну пшещені теж є неправідливе. Час в нашому людському розумуванні є тільки функцією, не є то міром фізичним, то є функцією, ведлу ктурей, та нематеріальна пшещень є стискана ведлу ктей функції часу, а том функціям часу маємо на увазі час взглядний і є торсіоново-спінове векторове обрацання се фалі стоянцей, ктуре формуєсе з тей нематеріальної структури пшещені, ведлук функції часу. Енергія повстає в різних матеріях, різних пшещені, на різних своїх позьомах. Тобто, практично, енергія то і є стіснення нематеріальної структури ретропшищені чи прапшищені ведлук функції часу, які дає нам повстання першої матеріальної частечки, а фактично фалі стоянцей. Що то є фалі стоянцей, я докладно оповідав в одному з додатків до своєї ксьонжки, там на прикладі дуже простим, ну, для зрозуміння звиклого чоловіка, тобто на басейні простоконтем показує, як повстає та фаля стоянця. А кожна фаля та стоянця ма свої форми в постаті тору. Тору, який обрацається торсіоново-спіново, спін, то є момент обрацяння, ораз ведлук відповідні у всказаного вектору, який є дуже важний для матерії кожної з наших шестю матеріальних пшищень нашого Всесвята, бо вони сі формуємо з тей фалі стоянці, які як частечка матерії нашої пшищені обрацяться з гігантичним невоображальним частотливостю. Тобто частотливість обрацяння фалі стоянці, які ми називаємо нашим частечком електром, знаним всім, то є десь, ну, пару єдностек, помножені на 10 до потенги 24 Гц. Можете собі пам'ятство пробувати виобразити, бо то є тяжко виобразити, не маючи відповідної бази, підстави для того, я те всі свої прелекції стараюся панству оповідати, якби для предшколя, тобто для дітка, який іде в перші класи школи підставової, перший, другий, третій клас, і в кожних тих класів він запознається з
подставами нашої віди. Тобто з елементажа практично, бо в старих часах нас учили промідливо писати, там виповідати букви, і зараз сучасні діти дуже швидко розвиваються, вони то ж до школи підставові приходять дуже видокованими. Ніхтори аж за дуже. Але не о тим мова. Для того те моє вияснення є базоване на конкретних видаженнях фізичних, які між собою пов'язане дуже штивні тим ланцюжком логічним причин і скутків. Значить, єдна без другого не може се відбувати. І для того, щоб люди зрозуміли, чим єстесьми ми, чим є наша планета Землі, я в попередніх своїх прелекціях для того дуже, може, нудно і дуже щегулово оповідав, як направда є побудована наша планета Земля, як є побудована, правідливо побудована наша гвязда Сонця, яка дає нам найважніше, дає ті потоки енергетичні, які допомагає практично існенню і розмою цілого життя на нашій планеті, тобто цілої біосфери. А вінцем тієї біосфери є чоловік, тобто вінцем творення, як пише Біблія, по відповідних окресах розвою нашої планети тільки міг постати чоловік. Тобто, знову, то значить, програм, який був для нашої планети написаний через Бога Створця, для того і названий був програмом створення чоловіка на планеті Землі, чоловіка розумного, але ж перед тим, щоб створити того чоловіка, треба було прийняти те варунки існення кожного укладу гвіздного. Тобто, кожен уклад гвіздний має в своїй серцю люб в своїй підставі гвізди, вокруг тури ми обрацаємося відповідні ілюсь планет, які повстають в процесі натурального формуванняся кожного систему гвіздного, влучно з нашим системом, укладом сонячним. Для того, щоб то все зрозуміти, я хочу панству представити то, що дуже моїм зданням теж неправідливо є описане в наших артикулах, ну, в середках масового прикладу, як під терміном «великого вибуху», що якоби десь около 14 мільярдів років тому повстав наш Всесвіт на підставі так званого, підкреслюємо слово так званого, «великого вибуху», який практично матерії сконцентроване в єдному місці з гігантичним невиображальним генстостю розжутіл ви всі сторони. Зачалися формуватися гігантичні протогалактики, зжишення галактик, потім вланялися з ним галактики, в галактиках формувалися уклади гвіздні, мілі поформували формування своєму цілий систем планет, який обрацався вокруг кожен з тих гвізд. І методом практично, можна повідати, статистики, науковці наші, які обсервують гвіздне небо, тобто астрономові, астрофізики, фізики, пробували окреслити, наприклад, в першій колійності, ілі гвізд ма наша галактика Дорога Млечна, яка називається Дорога Млечна в зв'язку, ну, за старим подействием до тої назви, я вже не буду тут уж щегулово оповідати, бо нема на то часу і ханті. Для того повстали в часах старожитних свєнті ксінгі, які практично за собою формували кожна з тих ксінг своєму релігії на нашій планеті Землі. Я не буду тут теж в чигулах відноситися до інших релігій поза релігією християнською. Бо практично ціла цивілізація, в якій ми живемо, і панство, і я, і всі ті, які нас слухають, належимо до тієї
цивілізації, яка оперта є на віжах християнських, опираємося на найважніші ксінги тієї релігії, яку ми знаємо як Біблію. A kto był autorem tych ksiąg, że się tak zapytam? Bo to jest bardzo ciekawe. Zawsze mnie intrygowało, że większość religii jest oparta na księgach, ale jakoś żadna nie pokazuje autora. To ciężko określić, kto był autorem Biblii, bo Biblia praktycznie składa się z dwóch części, które my znamy. Pierwsza część, najważniejsza moim zdaniem, to jest Stary Testament. I druga część to jest Nowy Testament. Старий Тестамент, практично та відза, яка є заварта в Старому Тестаменті, початок тої Ксінга Родзаїв, вона описує дуже простим язиком, в дуже крутких зданнях, повстання, формування нашого укладу сонячного oraz повстання, формування і розвій нашої планети Земля, które ja będę potem bardzo dokładnie analizować i Państwu przedstawiać w dalszych częściach moich prelekcji. I te wszystkie przekazy dla uproszczenia, to dla zrozumienia przez zwykłego człowieka, byli sformowane jako Biblia pisze, że w pierwszym momencie Duch Boży latał nad próżnią. І там не було ніц, була єдна темність. Потім Дух Божий зробив якийсь рух, тобто випересвадовував в єдному керунку до гури, в другому керунку в дул, в третьому керунку вправо, в четвертому керунку вліво. Опроч того, ще було два керунки, щоб повстав так звана пшещень, свій промінь, своєї свідомості, свідомості Духа, я ще раз підкреслю. І на підставі того почалася матеріалізовуватися з тієї нематеріальної пшещені, повстала наша матерія. Тобто первотні чонські того, з яких далі по їх розвою формування повстали всі наші планети, системи гвізди, галактики, метагалактики і цілий наш Всесвіт. Для того, коли питаємо, що хто є автором Біблії, то можу відповідати наступне здання. Біблія, так направда, повстала на відзи попередників. То значить, перед потопом на планеті Земля, як я тільки що мовив, існувала попередня цивілізація людей, які ми називаємо четвертим расом. Та цивілізація на планеті Земля існувала в інших варунках для того, що наша Земля в тих часах знайдувалася на іншій своїй орбіті, тобто дистанції вокруг Сонця, і на нашій планеті Земля був інший клімат, бо, наприклад, старожитне місто, яке через бадання археологічне, антропологічне, зараз тільки виходить на світло і дотираємо до опінії публічної, вказуємо, що, наприклад, на брегу дійшого обіцяного Оцеану Льодоватого існіли кідись міста. Кідись наш шостий континент, який ми називаємо Антарктидом, не був так покритий гігантичним варством льоду, який ми зараз обсервуємо, бо гігантичні ті льодовці спливаємо до оцеану і підносимо, як, ні, не підносимо, а повинні би були підносити потім того оцеану світового, який би міг допровадити до затоплення тих міст в цивілізації Заходній, які знайдуємося на берегах моря. Ну, я мовлю о тим, так як мовим дуже дуже інших зрідок, то є неправедливе розумування, бо планета Земля, яка була перед тим катастрофом, перед 13 тисяч років, вона була не тільки на іншій орбіті порівнянню до дистанції, тобто на іншій дистанції, як я мовив, мені 1,8 єдиностки астрономічної порівнянні до нашої гвізди, але вона посідала абсолютно іншому, інший клімат, ораз
posiadała na dużo gęstszą atmosferę. Dlaczego ja o tym mówię? Bo bardzo często jest niezrozumiane te rzeczy, które opowiadają nam podręczniki z biologii, z botaniki, z zoologii, że poprzednio na planecie Ziemi istnieli takie dziwne stworzenia, które nazywali się pterodaktyli, dinozaury i tak dalej. Ale te pterodaktyli, dinozaury byli gigantycznych swoich rozmiarów. I proszę sobie wyobrazić, jakby mógł latać w obecnej naszej atmosferze na Ziemi taki jakiś pterodaktyl, który ważył no, na dużo więcej, powiedzmy, najcięższego ptaka, który lata w dzisiejszej, obecnej naszej atmosferze na Ziemi. To znaczy, to pokazuje tylko jedno, że atmosfera naszej Ziemi na poprzedniej jej orbicie była na dużo gęstsza, która pozwalała, тобто сила nośna tej atmosfery, pozwalała latać w tych naszych niebiosach takim gigantycznym ptaszyskom, które my nazywamy dzisiaj, no ogólnym słowem, pterodaktyl. Dlatego to wszystko się zmieniło. Czwarta rasa na podstawie tego wydarzenia kosmicznego i przerzucenia naszej planety Ziemię z dystansu 1,8 jednostki astronomicznej na równo 1,0 jednostki astronomicznej, тобто на obecne orbity naszej planety Ziemi, jak trzeciej w naszym układzie słonecznym, zmieniła wszystko, тобто praktycznie doprowadziła do zagłady całej poprzedniej cywilizacji. Ocalali praktycznie bardzo mało ludzi i z tej cywilizacji, które uchowali się tylko w niektórych miejscach na naszej planecie, które znajdują się za bardzo wysokimi górami, o którym ja staram się i potem będę jeszcze opowiadać więcej szczegółowo. Dlatego, żeby zrozumieć, jak to się wydarzyło i jak to się uformowało, chcę tutaj Państwu przedstawić prawdziwe wydarzenie fizyczne, kosmiczne uformowania się każdego układu gwiezdnego, a na przykładzie naszego układu słonecznego chciałbym Państwu przedstawić, jak powstaje ten każdy układ słoneczny, bo jak każdy system, on ma swój okres, to znaczy swój początek powstania, rozwój, stabilizacji, potem ta stabilizacja zaczyna się być zachwiana i nareszcie ten cały system zaczyna się rozpadać i znika. Тобто nasz układ słoneczny też ma swój cykl, тобто свой okres istnienia. I ten okres istnienia jest właśnie powiązany z tym terminem, który bardzo często jest wskazywany w różnych podręcznikach, księgach, jakoby około 14 miliardów lat. Chcę powiedzieć następujące, że to też dotyczy Biblii, bo praktycznie wracając do tematu zadanego pytania przez pana redaktora, żeby w końcu odpowiedzieć na niego, że treść tekstu Biblii Starego Testamentu bazuje się na wiedzy poprzedników, тобто на wiedzy pierwszej popotopowej cywilizacji na Ziemi, która oparta była na wiedzy pierwszej cywilizacji popotopowej na Ziemi, тобто cywilizacji starożytnego Sumeru, ale nie tylko, bo w tych samych czasach cywilizacja Sumeru, która wynikła i rozwijała się w Międzyrzeczu, w Mezopotamii obecnej, znanej nas między rzekami Tygrys a Eufrat, oprócz tej cywilizacji Sumeru na Ziemi rozwijała się równolegle jeszcze dwóch pozostałych miejsc, jeszcze inne cywilizacje, o których będę mówić dalej. Pierwsze to jest cywilizacja, którą my wszyscy wiemy, to jest cywilizacja powiązana z starożytnymi Indiami, тобто z półwyspem Indostanu oraz z cywilizacją Ameryki praktycznie centralnej i Ameryki południowej, bo wszystkie wykopaliska archeologiczne, antropologiczne, które przeprowadzane
за останні 150 лет в обидвух Америках, тобто і в Америці Północnej, і в Америці Полудньовій, і тим лончу, який є Америка Центральна, як їм називаємо, показуємо, що всі старожитні будівлі, піраміди, головні викопаліска дотичем, починаємось от обецнего панства, яке ми знаємо як Мексик, далі через панство Америки Центральної і доходимо до Мезоамерики, люб Протоамерики, яка знайдується в północній частині обецної Америки Полудньової. Щоб ще раз звернути увагу панства, що зрюдла в'єдзи заварте в Старому Тестаменті походжуть з попередніх цивілізацій, які були на нашій землі. Тобто, при цивілізації сумерійській, потім була цивілізація акадійська, потім була цивілізація бабілонська, яка в своїй колійності далі те палечки, естафети в'єдзи переказувала цивілізації старожитного Єгипту. Тобто, дуже важлива увага, щоб звернути шчególно там уваги панства на в'єдзи, походжонце з старожитного Єгипту. Бо моїм зданням в Біблії, в релігії християнській є неправідливо зрозуміане зрюдло, на яке базується Біблія. Тобто, цілий час є вважано, що Біблія базується на чех ксінгах жидовських, ізраїльських, тобто на Торе, на Талмуді і на Кабале. Моїм зданням то трошечки неправідливе розумування нашої в'єдзи, бо практично засади релігії християнські, як порівнять йом з релігієм старожитного Єгипту, то, власне, єден до єдного вспулграєм між собом. В'єдза старожитного Єгипту і приєнті звичаї, всі те літургічні речі, які використовуємо в кожному ще в правах наші ксензи, попи і всі ужинники Пана Бога різних одламок християнських, назвімо це так, походжуємо вилучно з традиції і віжень старожитного Єгипту. Для того, це так важне в розумуванні того. На підставі переписування через старожитних пісців тієї інформації, яка формувалася, так як повідала, на мітах і на легендах попередніх цивілізацій, головні цивілізації сумерійські, бо наступні за ним цивілізації практично користалися з тієї в'єдзи цивілізації сумерійської, дотарло то всього до капланів старожитного Єгипту, які в своїй колійності приказали там в'єдзи науковцям чи філософам натуральним старожитної Греції, до праці яких дотарли нас. Конкретно мам на увазі тут не тільки Платона, Аристотеля, але і інших вибітних грецьких науковців, на ксьонжках яких, ну, практично базується не тільки філософія, а ціла наша наука на нашій планеті Землі. Потім по старожитній Греції приїли палечки старожитний Рим, які практично, ну, можна так повідати, вважаний був за центром старожитного свята Заходнього, бо старожитний імперіум Римський, як панство, напевно, віті, практично був лукований від обецної Великої Британії до практично степів обецної України. Так далеко се розпрощенів тен старожитний імперіум Римський. Всіско то споводовало, що записуємо те в'єдзи, повстала перша часть Біблії, яку ми знаємо всі як Старий Тестамент. Тобто практично історичне озвертідлення всіх осягнень наукових нашої цивілізації, починаємо, так як мовили, від цивілізації попотопової, тобто цивілізації сумерійської, до нашої обецної цивілізації. В різних інших релігіях їх святі ксінги опираємося на подобне інформації, які походжуть з подобних зрюдел, але те
религии сам младше от религии христианские. Не задармо практически в нашем обычном свете, то есть на нашей планете Земли, трохи тут мушу зачепить обычного стану на 7 миллиардов людей, практически większość християн, які становить більшість віжонцей людності нашої землі, бо десь обіцяне, шацується, то десь понад 1 600 000 000 людей са християнами, позостали то са мусульмані і менші різні релігії, я не буду на них тут конкретно зостановитися, але та ціла відза, яка є заварта в Старому Тестаменті, власне, походить стонд, бо практично зрюдла тієї відзи не са пов'язані з нашим планетом Землі. Тобто вони були донесені до вибраних людей в готовій формі. Тих людей ми знаємо як, і називаємо як пророками. Практично то були посланці, богостворці, які доносили те відзи до людності на обичному розвою цивілізації на Землі, які те інформації приймували, записували в своїх святих ксінгах, а практично кожна з святих ксінг, то є програм розвою відповідній цивілізації на відповідній окрес часу, а тим окресом часу мінімальним розвою кожної цивілізації, власне, є епока. Тобто 2160 років. Тобто практично, як ми відлічимо встеч від наших обічних лет 2000-х, де 2160 років, то десь трафимо на 120-140 лет перед Христусом, де появилися перші залонжки, люб перші зрюдла тієї інформації, які потім уформувалися і були записані в святій ксінгі християнства, яку ми всі називаємо Біблією. Друга частина Біблії, тобто Новий Тестамент, був писаний в наших часах, тобто по Христусу. Ніхто окресляємо то, як від 3 до 8 віку нашої ери була практично написана трості тексту Нового Тестаменту по слинним 325 року, коли наступив перше посідзення синоду в Билим імперіум Бізантійським під приводництвом імператора Великого, не буду то вимені, всі знаємо його назвиско, який практично на зібранню біскупів більшістю голосів заголосували 4 підставові зрюдла, на яким на день обіцяний опірася ціла християнська релігія. Позостали зрюдла, тобто позосталих апостолів, які були учнями Ісуса Христуса, ну, вважаються найдійніші за так звані апокрифи. Для того, відповідаючи на пана питання, трошки зійшли ми з тієї стежки моїх викладів. Для того, хочу на ньому знову звернути, бо практично програм розвою цивілізації, який є записаний, є закодований в Біблії, є так званий код Біблії, який полєцям, ну, цікавським почитати, бо це є зрюдло знане в інтернеті, написав його, тобто розшифрував знаний математик, билий обиватель Зв'язку Радянського, а зараз обиватель панства Ізраїль, який так і назвав там книжки, код Біблії. Там дуже інтересуючі речі написані і дуже дуже речі є розшифрована в тих трестях, которые каждая особа віжонця християнин под час мше, они виповідаєм це слово, тільки до кінця, моїм зданням, можуся милить, не розумім їх сенсу. Але то для кожного мусить бути свій керунок, свій, повізьми, дотартя до того зрозуміння.